Ну, ми вносимо пропозицію створення трьох госпітальних округів. В першій версії було 4, але коли вже більш детально проаналізували всі матеріали по потоках хворих, по кількості об'єму операцій і по якості цієї роботи, вирішено все-таки створити 3 госпітальних округи. А в тих лікарнях, де був гіпотетично наш 4-й госпітальний округ в Камінь-Каширську, залишити лікарні інтенсивного лікування першого рівня. Основні мотивації, по-перше, Маневицький район повністю, практично, люди їдуть до Луцька і в Камінь-Каширський, що вони поїдуть дуже сумнівно, тоді там залишається геть мало населення. Ну і навіть таких декілька цифр, в Камінь-Каширську з Маневич була пролікована одна людина, а в Маневичах з Камінь-Каширську 225. І більше 500 людей проліковані в місті Луцьку, тобто історично Маневичі тяготіють до Луцька. І по транспортному сполученню, по-іншому, вони більше йдуть на місто Луцьк. По методиці Кабміну визначається центром госпітального округу, як правило, місто з населенням більше 40 тисяч осіб. В Володимирі 38 тисяч населення, в Нововолинську 57. Тобто місто значно більше. Чому саме береться місто, а не обслуговувана територія? Тому що це також ті речі, про які я говорю. Місто більше 40 тисяч, це вже лікарня, яка працює в цілодобовому режимі і близько до ідеології лікарні швидкої допомоги. Плюс всі показники – це кількість операцій, їх спектр, підготовлені фахівці, так звані великі операції, тобто ну, не просто якісь панериці вскрити, утвір якийсь на шкірі, а саме великі операції. Ну, набагато більше робиться в Нововолинську, тому чисто по медичних аспектах вибраний Нововолинськ. Лікарня об'єктивно більша і інтенсивніше працює. У нас таких центрів не може бути багато, тому що область невелика. І фактично, якщо їх зробити багато, то залишиться те, що буде. Ми не зможемо створити потужних центрів. І навіть якщо виділити кошти і їх обладнати, це буде просто марно витрачені гроші, тому що обладнання буде працювати там один раз в день, два рази в день чи один раз в тиждень навіть. І побутує така думка, що при створенні госпітального округу решта лікарень, які входять в цей госпітальний округ, вони будуть зменшуватись об'єм допомоги. В Нововолинську, коли у нас були такі як громадські обговорення, взагалі було висловлювалося, що за довідкою в садочок потрібно буде їхати в Нововолинськ, за будь-якою найдріб'язковішою операцією потрібно буде звертатися в центр госпітального округу. Ідеологія створення госпітальних округів, я сподіваюся, що вона не зміниться в процесі впровадження реформ, що в центрах госпітального округу буде певні види медичної допомоги високоспеціалізований. Тобто вони мають бути концентровані і там мають бути потоки пацієнтів. В маленькому містечку не знайдеться хворих ні для торакального хірурга, ні для нейрохірурга, тому що в нас є певні спеціалісти, які на сьогоднішній день працюють тільки в Луцьку. Ми сподіваємося, що можна буде підготовити і забезпечити належний рівень обладнання і потоки пацієнтів, щоб ці фахівці були також в тому числі і на периферії. Особливо це важливо при травмах, при інших захворюваннях. А нинішній базовий рівень центральних районних лікарень, він залишається, він не понижується. Лікарня інтенсивного лікування першого типу, вона ну, поки що з того, що декларується, я думаю, вона понижуватись не буде, вона надає абсолютно весь спектр медичних послуг, які є на сьогоднішній день в центральних районних лікарнях. Вже зараз звучить, що на госпітальні округи покладуть адмінреформу, адміністративно-територіальну реформу, тобто укрупнені райони, говориться, що будуть зроблені по госпітальних округах. І я думаю, це основна причина того, що така гостра дискусія зараз іде по тому, де має бути центр госпітального округу. Я б ці речі не змішував, тому що і згідно закону, і згідно постанови, не обов'язково центр адміністративний співпадає з центром госпітального округу. І друге, це питання не медичні. Тобто, якщо потрібні політичні рішення, їх повинні політики приймати. Від нас вимагалося аналіз і пропозиції саме з медичного напрямку, і тому ми провели такі дуже глибокий аналіз. У нас був робоча група і управління охорони здоров'я на рівні обласної державної адміністрації. Ми пропонуємо 3. Краще з часом, якщо буде необхідність розширити, чим потім думати, як закрити щось марно створене. Ми вже зараз маємо сумний досвід, не можемо. Наробили свій час лікарень, і де по 5 ліжок, по 10 ліжок. Зрозуміло, що там медицини немає, це просто проїдання медичного бюджету. Ну, але закрити їх в силу вже того, що багато людей задіяні, дуже важко.
Тому позиція наша така, вона ще буде, відповідно, наші пропозиції будуть опрацьовуватися з Міністерством охорони здоров'я, Мінрегіонбудом, на центральному рівні. Якщо будуть якісь зауваження, якщо, то, ну, звичайно, це не є щось таке стале, як пам'ятник, що не можна поміняти.